У складні часи важко як людям, так і тваринам. Сьогодні поговоримо про екстрену допомогу безпритульним тваринам. У нашій студії Юлія Лінська, волонтерка. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, з війною, з повномасштабною, яка кількість безпритульних тварин в Україні? Чи збільшилась, на яку кількість? Що можете сказати? Ну, я, по-перше, хочу сказати, що ніколи на території України одночасно статистичне підрахування кількості безпритульних тварин не проводилося. А якщо порівняти зараз, після початку війни і на сьогодні, я можу навести такі статистичні дані. Ті притулки у нас, які мали там кількість тварин десь 350, зараз це більше 700. Тобто ті притулки наші невеличкі, які мали там близько 50 загально тварин, і котів, і собак, зараз мають близько 100. Тобто, ну, це дуже катастрофічна цифра. І, на жаль, тварин дуже багато. Більшість притулків зараз вже не мають змоги навіть приймати екстрених тварин, які потерпають від дорожньо-транспортних пригод, тому що величезна кількість тварин везеться сотнями з зони бойових дій. Ось якраз з війною змінилася кількість тварин, тому що вони потерпають і від обстрілів, і вони залишені господарями. Так. Які історії, які ситуації є вже, і ми знаємо про них? Розкажіть, будь ласка, хоча б декілька, щоб люди розуміли, що насправді відбувається. Ну, я можу сказати, що цих історій краще навіть не розповідати. Навіть згадувати іноді не хочеться. Тварин привозять настільки важких, що, ну, важко стримувати емоції, важко розуміти, що далі з ними робити, тому що там і психологічні травмовані, і фізично травмовані. Це щодня. Я не можу навіть виділити якоїсь одної історії. Я навіть зараз буває просто, ну, боюся відкрити чат, тому що я розумію, що немає кому вже допомагати, немає кому, на кого брати тих тварин. Воєнні вони постійно просять, волонтери, які лишаються зараз в Торецьку, в Часовому Ярі, в Константинівці, вони просто благають в Покровську: допоможіть, будь ласка, заберіть хоч одну тварину. Вони показують, яких вони жахливих умовах, і, ну, це вже просто неможливо. Тобто це вже, ну, через зусилля, через, ну, будь-які можливості. Ну, в кожного є свій ресурс, цей ресурс, він уже просто вичерпаний всіма. Тому, ну, це дуже важко, це дуже складно. Пані Юлія, а чи зверталися ви до іноземних громадських організацій, можливо, волонтерських, які могли би хоча б щось допомагати? Так, звісно, кожен благодійний фонд, який зареєстрований в нашому місті, волонтерський, так чи інакше співпрацює з волонтерами з-за кордону. Але, знову ж таки, такої величезної навали тварин, яка в нас, ну, її ніхто не може забрати для того, щоб прилаштувати. Допомагають волонтери і з Польщі, і з Німеччини, і з Румунії, хоча в них самих бувають дуже негарні умови. Тому, якби, цей процес, він дуже важкий. Єдине, що за кордоном легше відслідкувати долю тварини, тому що там все офіційно. І людина, яка бере тварину, вона вже несе повну відповідальність, і в тому числі перед законом. Угу. Тому тут є трошечки простіше, ніж у нас, тому що в нас тварина, яка прилаштовується до людей, це більше, ну, такі умовні якісь домовленості, які можуть бути порушені. На її відповідальності, на совісті, так, так можна, так, сказати, не кожна більше. Кожна окрема людина, не більше, тому що в нас, незважаючи на те, що є база, в якої повинні реєструвати своїх тварин, ну, насправді воно дуже повільно рухається, люди не хочуть, люди того не роблять, вони не хочуть відповідальності.
Тому у нас і немає повної статистики тварин, які зараз, наприклад, лише в нашому місті мешкають і мають господарів. Тому що це зовсім невеличкий процент тих, хто дійсно зареєструвався. Хоча, якщо трапляються навіть такі ситуації, як зараз під час війни, вибухи, тварини дуже часто від вибухів вони вистрибують і вікна, і в двері. І відшукати потім тварину дуже складно, якщо вона зареєстрована, має чіп, має QR-код, це набагато полегшує можливість знайти власника цієї тварини і, відповідно, тварину. Пані Юлія, які проблемні питання виникають саме через безпритульних тварин? От раніше це більше було питань, пов'язаних зі сказом, наприклад, більше питань, пов'язаних з тим, що вони можуть розмножуватись, і ми не знали, куди їх подіти, тому що вони деколи нападали навіть на людей. Так? Зараз зі збільшенням кількості безпритульних тварин, з тим, що переповнені притулки, ми маємо ще більше проблем. Ну, по-перше, їх нічим годувати, так? Їм нема де залишатися. Лишатися на ночівлю. Ось, які ще проблеми виникають? Ви вірно відмітили проблему сказу. Зараз через воєнні дії, знову ж таки, у нас дуже несприятлива ситуація в Україні в цілому, яка дуже погіршилася, тому що лісові господарства, вони не мають зараз змоги обробляти тварин диких від сказу. Вони мігрують, заражають на сказ свійських тварин, домашніх тварин. Тобто виникають то там випадки сказу захворювання домашніх тварин, безхатніх тварин. І знову ж це дуже така критична ситуація, яку потрібно обов'язково контролювати, тому що це може перейти в епідемію. Знову ж таки, вчасно вакцинувати свою домашню тварину – це коштує зовсім недорого. Більше того, наше комунальне підприємство займається цим і можна записатися до них і зробити вакцинування своєї тварини і тим самим зберегти життя і тварини, і своє. Чи стає кращим життя тварини у притулку? Адже ми розуміємо, що зараз притулкам важко і так, але все ж, нехай вони краще будуть у притулках. Чи от який вихід, на ваш погляд? Притулок, він умовно краще тим, що тварина знаходиться в безпеці, вона нагодована, тобто вона доглянута, вона може отримати вчасну медичну допомогу, якщо вона буде того потребувати. Але велике скупчення тварин – це завжди все ж таки є якісь конфлікти. Тобто поділити тварин так, щоб вони між собою нормально поводилися, вкрай складно. І тим більше вони ж хочуть гуляти. Звичайно. Дуже складно, тому що потрібно дуже багато зусиль для того, щоб одні тварини не нашкодили іншим тваринам. І кожна тварина все ж таки вона хоче соціальної якоїсь активності, спілкування з людиною і в обмеженому просторі це вкрай складно, або коли це там суто режимно, є можливість випустити на декілька годин там максимум. І, звісно, тварина, яка має господаря, яка має можливість спілкуватися. Це більш щаслива і фізично, і ментально, якщо так можна сказати. Але не на вулиці залишати, звісно ж. Знаєте, є такі тварини, яким легше на вулиці. Краще на вулиці. Вони, якщо все своє життя прожили в умовах вулиці, їм дуже важко комунікувати і бути в обмеженому просторі. Вони можуть відмовлятися від їжі, вони можуть агресувати саме через те, що для них ця ситуація просто критична. Як тюрма. Вони звикли до простору, і для них то вже життєво неможливо. Молоді тварини, які потрапляють до притулку, звісно, їм легше адаптуватися. Ті тварини, які все своє життя прожили на вулиці, складніше. Знову ж таки, у всіх тварин зовсім інші темпераменти, і комусь нормально бути в зграї, а хтось все ж таки, він такий індивідуал, і він потребує
свого особистого простору. Як і в людей, кожна тварина має свій характер, свій темперамент і свої якісь потреби. Екстрену допомогу тваринам люди не можуть надавати, тому що вони не фахівці. Який є вихід з цієї ситуації, якщо ми бачимо, наприклад, що тварина постраждала? Які рекомендації? Ну, по-перше, те, що може зробити будь-яка інша людина, може зробити і ще будь-який пересічний громадянин нашої країни. До війни у нас проводилися тренінги безкоштовні з надання першої невідкладної допомоги тваринам. Що стосується безпосередньо ситуації, з якою може стикнутися будь-який мешканець там нашої країни чи міста, в першу чергу треба зрозуміти, чи може ця людина надати допомогу. Наприклад, якщо тварина знаходиться на проїжджій частині, то її треба звідти забрати. По-друге, якщо, наприклад, там в неї кровотеча, накласти жгут для того, щоб зупинити ту кровотечу. Зробити обов'язково фото-відеофіксацію цього і зв'язатися з волонтерами, які можуть або проконсультувати, або допомогти в залежності, знову ж таки, від можливості, що далі робити з цією твариною. Для чого потрібна фото-відеофіксація? Тому що, звичайно, людина, ну, їй дуже важко оцінити рівень того, наскільки важкі ураження чи травми у тварини. І з відео і з фото вже більш краще зрозуміло, куди можна перенаправити, куди організувати доставку, ну, цієї тварини для того, щоб вчасно і кваліфіковано надати їй допомогу. Пані Юлія, а до вас звертаються люди, щоб ви надавали екстрену допомогу тваринам. Як так. Зараз, чи от ви казали, кожного дня ви маєте дуже складні випадки. З чим вони пов'язані? Ну, по-перше, це жорстокість. Зараз непоодинокі випадки жорстокого поводження з тваринами. Це коли відрубають кінцівки, відрізають частини шкіри, м'язів. Тобто, хто це таке робить? Є діти, є люди. Тобто не хочу окремо там на чомусь зупинятися, але зараз, на жаль, дуже багато таких випадків. Тобто є саме коли розстрілюють тварин. Це і до війни було, ну, зараз в більш такій яскравій формі, якщо можна доречно це вираження. Це жах просто. Ну, і знову ж таки, дорожні транспортні пригоди. За такі випадки? Ну, звісно, є кримінальний кодекс, який передбачає відповідальність в залежності від того, який ступінь травмовано тварину, чи це спричинило їй лише біль, чи є якісь ураження внутрішніх органів, кінцівок, в залежності від того, наскільки це жорстоко було скоєно, різна ступінь відповідальності, яка може складати, здається, там до 15 років, якщо це скоєно групою осіб, вдруге, і якщо це на очах у дітей. Але, звісно, ну, у нас немає такої розповсюдженої практики ще, щоб це було при кожному випадку, коли це стається. Більшість людей не хочуть просто витрачати на це час. І, ну, звісно ж, люди, які це вчиняють, залишаються непокараними. Це страшний злочин. Сьогодні тварина, завтра може бути людина. Та й взагалі не можна на це закривати очі, ні в якому разі. А який алгоритм дій, ось, ну, ваш, наприклад, коли ви бачите, що таке вчинили з твариною? Виїжджаємо, якщо тварина жива, у нас є інформація про те, що тварина жива, то це необхідні ліки для шокової терапії, для того, щоб її транспортувати в подальшому, якщо вона знову ж таки жива, до лікарні. Викликається обов'язково представник комунального підприємства, викликається поліція, які потім викликають слідчого, обов'язково фіксується ймовірний злочин, який скоєний проти тварини. Потім тварина обов'язково повинна бути доставлена до лікаря. У нас в Україні це повинна бути державна лікарня, тільки державні лікарі мають право робити
розтин тварини, робити опис травм, які в подальшому можна передавати в суд. І після цього, звісно, тварина переходить на лікування, якщо вона жива, якщо тварина вмерла, то труп цієї тварини так само фіксується, описується, передається в комунальне наше підприємство. Раніше до війни у нас відправляли на експертизу місто Харків. І вже після заключення того це всі дані передавалися слідчими, і вже після слідчих дій передавалося до суду, якщо встановлювався злочин. Якщо і знаходили винних, так? Так. Не завжди є винні, тобто які встановлені. Тобто у нас були такі випадки непоодинокі, коли на вулиці Войцеховича постійно знущалися над котами, знаходили їх майже там щодня з обрубаними кінцівками, але не було встановлено особи, яка то скоїла. І тобто фактично немає особи, це раз, а по-друге, якби сам кіт не може написати, тобто це може писати тільки благодійна організація, і через оці моменти там є нерозкриття справ, тобто і на зараз вони просто не можуть далі продовжуватися через те, що були у нас проблеми в законі, через що складно було встановити цей ланцюжок. Звичайно, потрібно, щоб були свідки, і треба опитувати, мабуть, тих людей, так, які могли бути свідками скоєння злочину. Коли їх немає, вкрай складно взагалі встановити. Тобто у нас таких випадків було немало, тому, звісно, коли є якась фіксація якогось злочину, коли, там, наприклад, господар жорстоко поводиться зі своєю власною твариною, чи будь-яка людина з іншою, це хтось зафільмував, сфотографував, це вже є доказом того, що були вчинені певні дії, і тоді вже легше цю людину наказати. Коли цього немає, зі слів свідків навіть, вкрай складно довести це. І, знову ж таки, не завжди правоохоронні органи хочуть братися за ці справи. І через це так дуже багато людей, які потім можуть переходити так само і на людей вже зі тварин. Вірно, пані Юлія, дякуємо, що ви розповіли про це. Це справді жахливі випадки. Зараз звірство продовжується в Україні, і ми бачимо, що все ж не знаходять винних. І дуже часто ми розуміємо, що такі злочини, безкарність таких злочинів, вона породжує продовження таких дій, і справді починається дивне таке запитання, чому так стається, чому ми нічого не можемо зробити. І ось такі люди, волонтери, які постійно з цим зіштовхуються, вони просто зі сльозами на очах приходять, розповідають про такі випадки, намагаються рятувати тварин, але тут, мабуть, без карних органів не можна обійтись. Чи є якісь слова, якими можна достукатись до когось? Звісно, якщо є бажання, можна достукатися будь-куди. І для цього не потрібно мати там якісь певні знання і зусилля. Це потрібно просто робити. Це потрібно просто витрачати час. І будь-яку справу можна довести, якщо за неї хтось окремий візьметься. Будь-то рятування тварини, чи то будь-то якийсь злочин, який скоєний проти будь-якої тварини. Для цього просто потрібен час. І, звісно, волонтер, який має велику кількість тварин, якими він опікується, і потім іще витрачати час на те, щоб когось наказувати, саме через те, мабуть, більшість не хочуть того робити. Але я все ж таки хочу сказати, що свідомість наших громадян досить сильно змінилася за останні навіть 10 років. Дуже багато поліцейських, які особисто привозять травмованих тварин і просять допомоги.
Дуже багато людей, які беруть саме безпорідних котів, собак собі на утримання. Дуже багато людей, які намагаються допомагати. І все ж таки свідомість в цілому, я думаю, що вона на покращення йде, якби не оця ситуація з війною. Я думаю, щоб у нас в Україні була б уже на досить високому рівні і наше місто так само в цілому. Юлія Лінська, волонтерка, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що опікуєтесь тваринами, надаєте їм екстрену допомогу і от так само хвилюєтесь за кожного котика, собачку, за птахів, які потрапляють до вас і до ваших рук. Дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.